Мої вітання. Мене звати Володимир Перерва. Час «Теми дня» у прямому ефірі. Відбулося засідання уряду. На засіданні було прийнято, що 2018 рік визнано роком культурної спадщини. Загалом у Львові та на Львівщині є багато культурних спадщин, культурних пам'яток та історичних. Тому тема дня сьогодні саме про це. Звучить вона «Збереження історичних будівель Львова». Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 298-7191. Якщо виникають запитання, телефонуйте. Також можете коментувати та залишати запитання на сторінці у Фейсбук ТРК Львів «Суспільне мовлення». Я вітаю сьогодні. Нинішні гости – це Лілія Онищенко, начальник управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. Добрий вечір. Та Галина Петришин – архітектор, професор, завідувач кафедри містобудування Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка. Насамперед, до ефіру готується сюжет моєї колеги Ольги Білоган про історичну будівлю «Палац на Плуговій». Ми зараз можемо бачити фрагменти відеокадрів, а більш розширений сюжет буде о 20:30 у випуску новин. 2 березня відбувся виконком міської ради, створена адміністративна комісія, вона розглядатиме правопорушення під час перебудови об'єктів у центрі міста. Йдеться про заміну дерев'яних вікон на пластикові. Новостворена комісія за скороченою процедурою щокілька днів розглядатиме виявлені випадки, як загалом каратимуть недобросовісних львів'ян. Ми трошки зашвидко говоримо на цю тему, тому що наступне рішення, яке готується виконкому, це, власне, про штрафи, яким чином вони будуть діяти. Перше рішення – це, власне, про створення міської адмінкомісії, бо такі комісії раніше працювали і працюють при районних адміністраціях. Вони займаються взагалі всіми порушеннями, не тільки щодо об'єктів культурної спадщини, пам'яток архітектури. Для того, щоб скоротити час, процедуру, власне, від виявлення порушення до накладання штрафу, створена, власне, така комісія, яка буде займатися тільки центральною частиною міста, і маємо надію, що ми зможемо оперативніше працювати. Бо є така процедура, якщо вона надто довга і триває більше, як 2 місяці, то минає термін від часу виявлення, і, на жаль, ми вже не можемо накладати штрафні санкції. Розмір штрафу зараз обумовлюється? Зараз обумовлюється. Зараз штраф максимальний для фізичних осіб – це 1700 гривень, а коли ми провадимо для юридичних, це буде вже 170 тисяч. Проблеми з порушенням норм вологості. Хто їх зараз загалом контролює? Ви маєте на увазі в храмах? Приміщення, зміни оформлення, там, кольорові, типові. Вони виникають в будинках, які підпадають під цю охорону історичної спадщини. Ну, якщо ви говорите про зміну вологості, то це дуже специфічна тема. Ми можемо присвятити тому цілий ефір. Насправді це є проблема, вона є проблема в тих будівлях, які мають багатий декор всередині, які мають розписи, які мають багатий стінопис чи, наприклад, якісь елементи скульптурного декору, де, власне, зміна вологісного режиму приводить до його руйнування. Це найчастіше все-таки храми, тому що в храмах немає опалення, там є холодно, і громади вирішують, що треба заложити це опалення. І коли воно виникає і виникає неправильно, то такі наслідки можуть бути. Ми мали такий прецедент у Вірменській катедрі, але, на щастя, це все врегульовано, і стіни відреставровані, там вже цієї процедури нема. Насправді, треба мати завжди датчики, які вимірюють цей вологісну температуру. У нас такі датчики є? Такі датчики ми, власне, у Вірменській церкві встановлювали. Вони не мусять бути весь час, вони встановлюються періодично, вимірюються, якщо все є добре, то... Я зараз режисера попрошу вивести на екрани картинки, відео, а вас прошу їх коментувати. Ось це, власне, про те, що ми говорили до того. Пані Лілі, можете коментувати одразу? Ну, і ви показуєте палац Некоровичів на Плугові, наскільки мені зрозуміло. Так, там є проблема. Ці об'єкти, там кілька об'єктів, які були в власності наукової установи. Наукова установа їх успішно продала або здає в оренду. Вони використовуються не за призначенням. Ці об'єкти розташовані за межами ареалу і не є пам'ятками архітектури на даний момент. Зараз у Львові загалом фіксують до сотні порушень за рік з саме історичних будівель. Чому так відбувається? Ну, напевне, причин багато є, але кожна будівля має когось, або власника, або орендаря, який собі це дозволяє робити. Причин, чому це роблять, очевидно, що недосконалість законодавства, відсутність можливості контролювати це, все-таки
хто це має контролювати передовсім, хто це має виявляти найближче, хто є до пам'яток, це є наші комунальні підприємства, які завжди там мають своїх майстрів, які обстежують пам'ятки і можуть про це повідомити. Якщо вчасно повідомити, то переважно цьому можна запобігти. Управління має на це вплив? Управління має одну людину, котра, власне, займається самовільними роботами. Наприклад, на сьогоднішній день, сьогодні, під час робочого дня, вони здійснили 4 обстеження в різних районах міста за повідомленнями, наприклад, небайдужих львів'ян чи за виявленими ЛКП. Це є надто велике навантаження на одну людину. Ми маємо обмежений ресурс, щоб виявляти це. Але такі повноваження належать до інспекції Держархбудконтролю. Інспекція Держархбудконтролю завжди повинна контролювати, відслідковувати самовільні роботи. В нас з 2017 року пам'ятки всі підпали під Державну інспекцію архбудконтролю, а не під міську. Ви як архітектор, наскільки довго тривала є реставрація таких будівель? Ой, це дуже тривалий процес, і той, хто посідає пам'ятку, він навряд чи є щасливий від того, тому що це набагато більше коштів, ніж та нове будівництво. Так, це кожен орендатор чи кожен власник повинен розуміти, в яку історію він в'язується. Так, ця охорона спадщини є коштовним. От ви тільки що показували палац на Плуговій. Щоб його привести до ладу, треба відкрити фундаменти, його треба висушити, йому треба так змінити. Так? І словом, це набагато більше, ніж сподівається та людина, яка отримує пам'ятку. Це дійсно тривалий коштовний процес. Потім там мусять бути досвідчені спеціалісти. Це не можна так, пішов на базар, купив там сніжки, ще чогось і зробив євроремонт. Так не можна, там зовсім інші матеріали треба добирати. Хто проводить реставрацію, якщо вона потрібна? Хто проводить? Хто замовник? Ні, хто виконує ці роботи? Для того ж фірми, котрі мають на це відповідну ліцензію. Пані Галино, які це мають бути професіонали? Це мають бути будівельники, навіть починаючи від професійно-технічного училища, там мають викладатися дисципліни, які пов'язані із реставрацією об'єктів. Тому що інженер-фахівець, він не піде мурувати, так? А потрібні дійсно фахівці з найнижчих щаблів. Чимало будівель мають статус ЮНЕСКО. Наскільки важко його отримати? Дуже важко отримати, тому що це, ну, як сказати, це світовий рейтинг. Це пам'ятки, це ареали, які мають бути витримані категорії світових стандартів. А в нас після того пострадянського періоду ті стандарти, ну, трудно було витримати. І цей колектив, який постарався і виконав документацію, і доказав, що це вартує спадщина такої охорони ЮНЕСКО, це колись про них будуть згадувати і їхніми іменами вулиці, напевно, називати, так? Уже це була неймовірно важка праця. Наскільки в сучасній Україні наші роки поповнилися у Львові культурні такі осередки, які отримали статус ЮНЕСКО? Я знаю, що Одеса намагалася отримати, але не отримали, тому що там архітектура вся виконана з таких нетривких матеріалів, і там сипляться фасади дослівно. Львову повезло, тому що це цегляні фасади, а там на півдні це місцеві будівельні матеріали, і там руйнація набагато більша. І там зараз настільки багато змін, що вже немає шансу вийти. В Харкові також намагалися отримати, але там в останні десятиліття на головній площі міста, там, де Держпром, звели готель абсолютно сучасний, який розвалив всю площу, і вони також не отримали того шансу. І так на кожному кроці є, що будівельна ініціатива є набагато така сильніша, тиск девелоперів набагато більший, ніж відбувається така юридична охорона спадщини. Ви вже згадали, що звели готель. Угу. Хто загалом контролює, чи можна там щось зводити, чи не можна, чи пошкодить, чи ні? Я би ще хотіла додати до цього переліку, про який говорила Галина Петрівна, Кам'янець-Подільський – це місто, яке дуже довго, ще перед тим, як Львів пробував, власне, стати світовою спадщиною ЮНЕСКО, вони підбирали різні критерії, і це мало бути як пам'ятка архітектури і природи. Угу. І їм також не вдалося. Насправді, зараз Україна має досить великий такий список попередній, який вже затверджений урядом нашим, і вони готують документацію, але зараз дуже цікава новий список – це нематеріальна спадщина. І в цю спадщину вже попали Петриківський розпис, там готуються кахлі, кераміка Гусульщини також готується, козацькі пісні. Вишивка, тобто, білим по білому. Такі
я думаю, що на Львівщині є багато також таких, можливо, навіть яворівська іграшка, такі ремесла могли би бути вписані до світової спадщини ЮНЕСКО. Багато голосних спів. Так, тобто такі абсолютно речі для нас невідомі раніше були, ми мало про це знали. Але нематеріальна спадщина, вона якась є більш унікальна українська і набагато швидше приходить під охорону. Так? А архітектура, вона, ну, Ренесанс, наприклад, краще є в Італії, ніж у Львові. Так? У нас свій специфічний. Ну, це трудно сказати, наскільки краще і гірший, так? Але там це високе мистецтво, у нас периферійне мистецтво. І так в цих галузях якраз ми трошки відстаємо, тому що це не є кожен раз, ну, найвищого гатунку світові взірці, так? Але як оцінити цю локальну архітектуру, ну, також це велике запитання. А ці об'єкти мусять мати унікальну світову цінність. І завжди складно потрапити об'єктові, представник якого вже є в ЮНЕСКО. Наприклад, Варшава, вона внесена як зразок відбудованого міста. Але коли Гданськ пробував також потрапити до ЮНЕСКО як зразок відбудованого міста, то їм сказали вже ні, Варшава є представник такого міста. Так що мусять бути визнані ці, власне, критерії унікальності, які у випадку Львова вони були. Їх два були. Це, власне, всі про них знають. Зараз повернемось до мого попереднього запитання, але перед тим давайте долучимо до нашої розмови телеглядача. Алло, добрий вечір, як вас звати? Пане Володимире, ставте, будь ласка, своє запитання. Я повернувся до своїх братів родственників. Є такі гарні будиночки, 49-й, 47-й. І, звичайно, не парять, напевно, шежеків, тому що водостічна труба з'єднана і летить така велика бурулька, 1,5-метрова. Пане Володимире, я вас попрошу, перетелефонуйте, будь ласка, ще раз, тому що вас дуже погано чути. Дякую. Все-таки повертаємося до мого попереднього запитання. Хто дозволяє будувати в центральній частині міста, в історичних середовищах, в історичній спадщині новостворені готелі, ресторани, комплекси різноманітні? На теперішній час процедура є така, що перед тим, як щось будувати чи змінювати габарити існуючих будівель, треба зробити історико-містобудівне обґрунтування. Історико-містобудівне обґрунтування має свою процедуру погодження. Це документ, який визначає можливі габарити і як вписується пропонований об'єкт в збережене середовище. Після того, якщо таке обґрунтування є, видаються містобудівні умови і обмеження, розробляється проект, проектна документація, яка проходить відповідні погодження і дозвіл дає інспекція Держархбудконтролю на будівництво об'єктів, нових об'єктів в будь-якому місті історичному. Чому все-таки будується і з тим самим, коли будується, нищиться історичне наше середовище? Ви знаєте що, а потім забудовник в процесі будівництва, в нього зростає апетит, він хоче ще мати додаткові два поверхи, так? Або по ходу діла він замінює будівельні матеріали. Так? Було в паспорті будівництва одні матеріали вказані, а він щось поміняв. Він думає, що він краще, наприклад, гранітом щось там виклав, так, всередині. Хоча це не було передбачено. Дуже часто це є дорожче будівництво, і воно виходить таке пихате і не вписується в середовище. Але це вже сваволя, так? Тут вже має включитися архбудконтроль і перевірити, так? Чому так зроблено. І я не знаю, у нас дуже рідко так буває, що можна було заставити зняти ці два поверхи, які мимо проєкту побудовані. Чомусь це не відбувається, так? Чи є у Львові випадки, коли заборонили якесь будівництво, чому воно шкодить все-таки історичному середовищу міста? Ну, у нас є випадки цілком самовільних будівель, які збудовані абсолютно без якихось дозволів, так. І їх заборонили, вони не будувалися? Ні, вони збудовані. Вони збудовані все-таки. Так. Тобто охорони історичного середовища в нас трошки я говорю про нове будівництво, і не обов'язково це в межах середмістя. Є будівлі, які збудовані у Львові за межами історичного ареалу без дозволів, так, є такі самовільні. Мені, правда, невідомо жодного випадку, коли би це було знесено, коли було демонтовано. Питання, хто, ось я про це і питав, чи у нас є такі, хто демонтовано? Хто має демонтувати, так? Це починається довгий судовий процес, який може тривати там 2-3 роки, і пізніше буде так рішення суду, що треба знести це. Тепер питання, хто це має робити, значить виконавча служба, яким чином має це робити. Це довгий процес. Я думаю, що коли настане такий урочистий день, що коли самовільне будівництво буде знесено, тоді інші будуть боятися це робити. Загалом ось в центральній частині міста самовільні заміни вікон. Наскільки це є в нас нормою і наскільки це є правильно? Ну, нормою це не є.
але люди міняють вікна, так, тому що одночасно діє програма енергоощадності, і люди думають, що пластикові вікна їм збережуть тепло в будинках. На жаль, це не так, тому що правильно відреставровані вікна завжди будуть краще зберігати тепло і також не будуть дозволяти шуму проникати з вулиці. Але це правильно відреставровані вікна. Ми мали програму Німецького бюро технічної співпраці протягом останніх років і маємо достатньо фахівців, які вже вміють це робити. В управлінні є такі буклети, може кожен прийти і отримати їх безкоштовно, вони в нас лежать в холі. Це як правильно історичні вікна зберігати, як правильно, наприклад, обходитися з деревиною, як правильно реставрувати балкони. Тобто це може як правильно реставрувати ось історичні вікна? І загалом можна реставрувати, звичайно, коли це потрібно? Звичайно, можна. Більшість дерев'яних вікон історичних так підпадає під реставрацію. Чому мешканці неохоче реставрують? Реставрувати вікна – це, звичайно, ти будеш мати трохи клопітно в помешканню, бо треба ці вікна демонтувати, треба їх підвести в майстерню, деякі роботи треба проводити просто у квартирі, і це трошки складно. Простіше просто забрати це вікно, поставити пластикове, і за кілька років ви будете шукати то своє дерев'яне вікно і жаліти, жалувати про те, що його вже немає. Так? Пластикове вікно встановлюється на протязі дня. Це також є дуже велика різниця. А якщо ти реставруєш вікно, що ти будеш мати в заміну? Так? Треба якесь нове заповнення, і це все є трудоємкий процес. Ми звернулися за коментарем до Андрія Салюка, це голова Львівської обласної організації Українського товариства захисту пам'яток культури та історії. Ми його запитали, чи належним чином охороняється в нас пам'ятка історичного середовища і історичної спадщини. От, власне, тут є дві, ви якраз в своєму питанні зачепили дві складові цієї проблеми. Не проблема, якщо в пам'ятці архітектури з'являються заклади там ресторанного бізнесу, чи там чи кафе, чи ресторани, щось таке. Але проблема, що наші інвестори, називаємо їх так, які облаштовують історичні пам'ятки під свої ресторани і кафе, вони зневажають ці пам'ятки, вони ігнорують закон про охорону культурної спадщини. І методом, не знаю яких домовленостей, отримують дозволи на руйнування пам'ятки. І при переоблаштуванні того чи іншого приміщення під потреби ресторанного бізнесу, на жаль, руйнуються самі пам'ятки. Тобто не проблема, коли в пам'ятці є ресторан, проблема, коли для того, щоб там влаштувати ресторан, руйнують пам'ятку. Це дуже серйозна проблема і, на жаль, нею дуже хворий Львів. Ми маємо дуже багато прикладів, коли пам'ятки руйнували задля того, щоб влаштувати саме такі ресторани, які собі задумав інвестор, ігноруючи охорону культурної спадщини. Ось, власне, пан Андрій проговорив про ресторани. Все-таки Львів – це туристичне місто, і багато хто їде сюди за різноманітними ресторанними витівками. Чи правильно є те, що ресторани, все-таки нищачи культуру історичну, будують ресторан для того, аби збагатитися? Я думаю, що Андрій Салюк сказав дуже правильно. Дуже правильно. Не всі будинки можуть витримати ресторан. Бо вони не були збудовані для ресторану, вони в більшості були збудовані для житла і невеличких крамничок в партері. Але тепер ресторани потребують кухні, потребують витяжки, потребують вентиляції, потім кондиціонування. І це потребує ще додаткових якихось інженерних встановлень, інженерного обладнання, котре просто так не встановиш на фасаді, вони переносять це в двір і, звичайно, це не дуже добре виглядає. Так, інвестори часом вони мислять категорією прибутку, а не категорією пам'ятки. Для них це важливіше. І вони зроблять все для того, щоб цей прибуток отримати. Ну, на жаль, така є реальність. І якщо вони не отримують згоди на місці у Львові, то вони їдуть до Києва і це можуть собі там полагодити. Наскільки активні громадяни в цьому питанні? Чи звертаються до вас різноманітними скаргами про нищення історичного середовища? Щораз то активніші громадяни. А в середмісті, на жаль, вже велика рідкість, тому що мешканці продають свої квартири і там потім облаштовують готелі, хостели,
люди не хочуть жити в середмісті. Наше завдання все-таки зберегти людей, щоб вони тут залишалися, щоб вони мали це житло комфортне. Звичайно, що це середньовічні кам'янички, що там може не бути вигідного планування, що там не завжди є доступний туалет для одного помешкання. Але важливо, щоб ці люди не тікали з міста. І якщо до нас звертаються мешканці, ми не реагували. Наприклад, Вірменська 30, це там дуже активна мешканка Анісімова, котра фактично дзвонила в суботу, неділю, вночі. Ми виходили разом, просто не дали фізично побудувати там бетонні сходи, які були запропоновані тим власником, щоб дістатися до свого нового закладу. То можна вважати, що громадяни є цією рушійною силою проти заборон? Так, громадяни є. Громадяни є, хотілося б більше, але хотілося б також, щоб громадяни часом реагували на якісь зміни також правильно, тому що місто мусить розвиватися. Ми не можемо перетворити це в музей, а однак оберігати і розвивати – це наше гасло. По нашій темі Ольга Білоган підготувала ще один сюжет. Його пропоную переглянути, пізніше повернутися до розмови. У 2015-му знімальна група новин уже була в костелі кармелітів босих. Тоді міські посадовці обіцяли якнайшвидше відновлення будівлі. Однак впродовж 3 років нічого не змінилося. На перший погляд, це стара занедбана будівля, яких у Львові десятки. Але коли потрапляєш всередину, розумієш, що це старовинний храм, в якому вже давно не чутно молитви. Костел збудували у 30-х роках минулого століття поляки. Після того, як монахи залишили його, у 1945-му територію розпродали. Від того часу храм і келії перейшли у власність Лазу. Тодішнє керівництво перепланувало церкву, і вона стала двоповерховою. Активісти вже кілька років намагаються присвоїти будівлі статус історичної пам'ятки, бо занепокоєні тим, що її можуть просто знести. Я вирішив самотужки захистити цей храм від подальшої руйнації і знесення. Я ініціював процес присвоєння статусу пам'ятки архітектури цьому костелу і монастирю кармелітів босих. І далі пішов процес, приїжджали комісії, які фотографували цю пам'ятку майбутньої архітектури. У 2015-му були оформлені документи для внесення костелу кармелітів босих в реєстр історичних пам'яток місцевого значення. У Міністерстві культури розглянули їх лише у грудні 2017-го. Наказ ще не підписали, тому наразі будівля є щойно виявленою пам'яткою. Начальник управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко каже, що костел кармелітів босих є важливою історичною пам'яткою нашого міста. Це дуже цікаво. Об'єкт костелів, збудованих в 30-ті роки у Львові, дуже мало. Він має специфічну архітектуру, він непогано збережений. Інтер'єри там, звичайно, вже були перероблені під якийсь там будинок культури, який він використовувався, коли належав автобусному заводу. Коли будівля отримає статус історичної пам'ятки, залишиться ще відкритим питання з землею, на якій стоїть костел кармелітів босих. Нині вона належить Лазу. Там є доволі значна кількість власників об'єктів нерухомого майна. Деяке майно знаходиться в іпотеці в банках, деяке майно належить структурам, афілійованим Лазу, деяке майно належить третім особам. Так? Тобто вже за результатами остаточно ми вирішимо, хто є власником цього майна і будемо якось врегульовувати, пробувати. А як буде відомо, кому належить земля, на якій стоїть храм, розпочнуть перемовини про викуп, каже Гелена Пайонкевич. Є процедура в законі про охорону культурної спадщини. Я, правда, не знаю, чи вона, в принципі, реалізовувалася в Україні. Про те, що якщо власник неналежним чином доглядає за пам'яткою культурною спадщиною, то держава або органи місцевого самоврядування можуть прийняти рішення про викуп такої пам'ятки. А доки тривають усі організаційні процеси, архітектурний комплекс продовжує руйнуватись. В храмі протікає дах, а грибок почав знищувати стіни. Ольга Білоган, Олег Максимів. Тема дня. Ось в сюжеті ви говорили, що це дуже важливий об'єкт. То чому все-таки він в такому ганебному стані? Я би повернулася до першого речення, яке було в цьому сюжеті, що міські посадовці обіцяли відновити. Такого не могло бути, тому що міські посадовці не могли цього обіцяти, це не наш об'єкт. Цей об'єкт дійсно належав Лазу і тепер перейшов якийсь, про що сказала Хелена Паянкевич, власність інших осіб. Друге, що могли зробити
ми, як управління охорони історичного середовища. Не знаю, хто був ініціатором, але всю документацію на цей об'єкт зробило наше управління. Ірина Серцелевич фактично туди проникала, бо там не можна було потрапити. Це режимна територія. Щоб наші зробити, журналісти потрапили? Не всі. Сьогодні приходили журналісти, котрих просто туди не пустили. Нам вдалося все так. Ну і нам вдалося. Ірина Серцелевич сама зробила цю документацію, яку в 15-му році було передано в обласне управління збереження культурної спадщини, розглянуто на експертній раді. І з того часу тільки тепер, в 17-му році, в кінці 17-го року, було розглянуто в Києві. І вже наказ підписаний, так, цей об'єкт набув статусу культурної спадщини, пам'ятки культурної спадщини, занесений до державного реєстру. Набув статусу, але далі все-таки нищиться. Що буде далі з ним? Далі треба знайти власника. Без власника там, на жаль, нічого не можна зробити. Скільки це може бути по часу? Я думаю, що власника треба знайти просто. Це є реєстр, є реєстр прав власників, і просто знайти цього фізичну особу, хто є власником цього об'єкту. Ну, від сюжету, сюжет знімався 2 тижні тому. Тобто за цей час можна вже було щось напрацювати? Я думаю, що юридичне управління цим займається. У якому стані ви бачили сюжет? Як ви можете оцінити стан будівлі? Ви знаєте, що порівняно з тим, що я бачила, це ще можна вважати задовільним станом. І там не потрібно таких величезних капіталовкладень. Просто має бути власник. Я думаю, що найкращий варіант – це, щоб церква його взяла під свою опіку. Якщо там би була якась парафія, були би, цей храм ужив би. А так, ну, для чого він на балансі міста? Так, що з ним робити? Він вже був на балансі заводу і був будинком культури. А тепер він повинен буде виконуватися за своїм призначенням, стати сакральною спорудою, і тоді потихеньку налагодилась би співпраця з вірянами, і це пішло би. Але як юридично це оформити, мені невідомо. Так? Це треба, щоб зголосилася церква, що вона хоче його забрати на свій баланс. Так, церква зголосилася. Ми обстежували цей храм разом з отцем Степаном Сусом, котрий є зараз настоятелем гарнізонного храму, і він висловив своє побажання зайняти цей храм і вкласти якісь кошти, і місто, звичайно, би допомогло. Насправді, стан цього храму є непоганий, конструктивно він є дуже добре збережений. Що в свій час перепланували і зробили перекриття, це легко знімається. Стан його є цілком задовільний. Там він не мав багато убранства, так як, наприклад, костел єзуїтів, де треба було великі кошти вкладати в реставрацію стінопису. Бо це там модернізм уже, це зовсім інший стиль. В 33-му році він був збудований, він просто не встиг обрости там. Гірше декором. Те, що коло нього... Головне, аби він далі не обростав. Гірше те, що коло нього побудували в свій час, коли був автобусний завод, якісь будівлі, які треба буде знести, щоб він нормально експонувався. І щоб він був доступний. Зараз він є на території, котра є закрита для всіх, для відвідувачів. Очевидно, що цей храм треба передати церкві, якщо так буде. Але дуже важливо, що цей храм став пам'яткою, тому що це такий знаковий храм для Львова, тому що Львів в міжвоєнний період почав стрімко розвиватися в південному напрямку. Там були створені нові поселення, новий Львів, ви знаєте, був, різні там колонії віл, Софіївка, Красучин, власна Стріха, поселення авіаторів польських і так далі. І електровня була, яка забезпечувала виставку на Стрільському парку. Так, і от весь такий величезний масив потім увінчався цим костелом, який так і не встиг запрацювати. Тому що це дійсно знаковий і важливий об'єкт, і дай Боже, щоб якнайшвидше він був реанімований після цього періоду. Чи є у нас напрацьовані якісь плани архітектурного відновлення на рік? На рік чого? Храму? На рік загалом 2018. План робіт на 2018 рік. Звичайно, у нас є в цьому році досить значна сума. Це 36 мільйонів, які ми маємо розподілені на об'єкти. Переважно реставрація пам'яток – це доволі складний процес. Він складається, перша частина – це виготовлення проектно-кошторисної документації. Якщо це великий об'єкт, на це потрібно щонайменше рік. Наприклад, рік ми опрацьовували проектно-кошторисну документацію на реставрацію Домініканського костелу і плануємо його почати реставрувати в цьому році. Там треба реставрувати вітражі і дах. Роботи вже тривають на костелі, на церкві, на Тершаківців. Також є кілька житлових будинків, де є важливі такі знакові будинки, де треба реставрувати дах і фасади. Це великі об'єкти, на які проводилася тендерна процедура, і фактично зараз вже можна приступати, як наступне буде добра погода, до виконання робіт. То можемо назвати декілька об'єктів, які в 2019-му вже будуть готові, реставровані? Я думаю, що буде завершено реставрацію, власне,
будинку на вулиці Шевченка, 4. Це дах і фасади. Це буде, очевидно, відреставровано дах домініканів і вітражі. Там великий об'єм. Я не знаю, чи буде достатньо коштів, бо у нас не всі кошти є в бюджеті. Церква на вулиці Тершаківці, це дзвіниця, дах і фасади. Буде також розпочато реставрацію будинку на Міцкевича 6-7. Це будинок, який там не весь будинок, там тільки дах. Це дуже гарний будинок, він кутовий, там є купол з такими рельєфами, виконанням металі. Це будинки, які потребують реставрації, на які є зроблена документація. І ще одне, що є, всі дозвільні документи. Дозволи тепер дає тільки Київ. Це також довга і тривала процедура. Крім того, ряд дрібніших об'єктів, які там балкони, фасади, як ми завжди робимо. Я бажаю вам успіху у вашій роботі. Ми, в свою чергу, будемо інформувати громадськість. О 20:30 не пропустіть підсумковий випуск новин із Інною Оганесян. Вже завтра о 19:20 не забудьте вімкнути тему дня. Я чекатиму на вас. Гарного та спокійного вечора.